Ранок середи розпочався із того, що до виконкому прийшло повідомлення про те, ніби першу школу замінували і о 12 годині дня відбудеться взрив. Наразі ми знаходимося на місці подій. Дітей, наскільки мені відомо, вже мали евакуювати до Палацу дітей та молоді та кіноконцертного комплексу. Тут знаходяться працівники поліції, пожежна частина, рятувальна частина. Що відбуватиметься далі, розкажемо згодом. Віктор Васильович, досить такі тривожні новини від самого ранку. Як надійшло повідомлення, коли, кому і про що йшлося в цьому повідомленні? Так, дійсно, сьогодні о 9:46 на електронну адресу першої школи надійшло повідомлення від особи, яка представилась Ніколаєм, про те, що він має намір підірвати будівлю школи о 12-й годині. Відповідно, керівництвом школи повідомлені були всі служби, служба з питань надзвичайних ситуацій, відділення поліції, повідомили прокуратуру, дітей евакуювали до палацу дитячої юнацької творчості та кіноконцертного комплексу, повідомили батьків, які мають змогу забрати дітей додому. Також повідомили підрозділ вибухотехніків, який ми чекаємо для того, щоб вони обстежили будівлю на предмет наявності дійсно вибухонебезпечних речовин. Наразі от у школі знаходяться якийсь персонал, можливо поліція, хтось щось? Наразі в школі не знаходяться діти, не знаходиться персонал школи, знаходяться представники відповідних служб реагування. Вони обстежують, перевіряють, чи не залишився хто в приміщеннях, відкривають кабінети для того, щоб безперешкодно можна було обстежити всі приміщення. А чи спілкувалися ви, до прикладу, от я знаю, що при вході завжди сидить якийсь там вчитель, вихователь, чи не було сторонніх осіб учора, сьогодні, позавчора, можливо, щось таке надзвичайне помітили? Якраз наразі з'ясовується, цим займається керівництво школи, вони після проведення цієї роботи відповідно повідомлення зроблять нам. Дітей в короткі строки та терміново евакуювали з території школи і доправили до будівель кіноконцертного комплексу та палацу дітей та молоді. Як їм повідомили про надзвичайну ситуацію та як відбувалася евакуація, розказують самі. Позвонили три дзвінка. Коротше, потім нас повідомили, сказали, швидко збираємося, всі речі збираємо в школі. І це вже є в Фейсбуці. Електронне повідомлення, то що бомба. А потім ми знайшли в Фейсбуці тут сиділи, то що школа замінована. Батьки вже всі в паніці. От мені дзвонив батько і спросив, може, ну, забрати, типу, вас всіх. Я там по домам розвезу. Я говорю, ну, поки що вчителі нічого не говорять, ну, там скажуть, я ж позвоню. Вас, виходить, доправили сюди в кіноконцертний і включили вам фільм. Так. Успокоїтельні таблетки. Спочатку включили мультик, потім пропав вообще повністю інтернет. Вирубилось. А потім знайшли ноутбук і вставили, і воно показує. Ну, типа вже наш клас і, ну, 6 А-клас, це наш паралель. І ми вже всі в паніці, вже, короче, сидимо, вже багато хто вже плаче. Все, вже в Фейсбуці вже все виложили, що змінена школа. Мой папа там приїжджав, він сказав, що там капець, що відбувається. Вообще сказали, що там внутрі бомба. Мілану вообще наша одногрупниця, її вообще забрали домой, тому що испугались родные. Я позвонила мамі, вона, короче, говорить: "Не бойся, може тебе забрати". Я говорю: "Да пока не надо". Мама не сы, сыночек. Наразі територію навколо школи обнесли стрічкою. До будівлі не допускають сторонніх осіб. Пожежно-рятувальні служби готові до будь-якого розвитку подій. На випадок, якщо все ж таки відбудеться вибух, чи готова ваша команда до власної рятування? Готова, звичайно, готова. Є підкріплення в нас ще в пожежній частині. Будемо поки чергувати, буде видно. Але сподіваємося, що вибуху не буде. Ні, сподіваємося, що нічого не буде. Біля школи чергують начальник відділу освіти, поліція, представники відділу надзвичайних ситуацій та вчителі. Паніки ми не побачили. Очікують на приїзд спецслужб, які мають обстежити місце на предмет вибухівки.
Близько 12 години ми все ж відходимо на безпечну відстань. Саме о 12-й за текстом повідомлення, що надійшло на електронну пошту школи, має статися вибух. У вказаний час нічого не відбувається, що свідчить про те, що, скоріш за все, повідомлення було чиїмось невдалим жартом. Наразі школу обстежують вибухотехніки. Доступ до будівлі обмежено силами Нацгвардії. Так, наразі прибули вибухотехніки з собаками, які обстежили приміщення школи на предмет виявлення вибухонебезпечного предмету. На щастя, даний предмет не було знайдено. Приємно, дуже приємно, що персонал закладу освіти дуже правильно і відповідно плану реагування відпрацював. Діти були евакуйовані в безпечний район, всі служби прибули вчасно і відповідно порядку діяли злагоджено і, вважаю, оперативно. А що буде далі з цією ситуацією, з цією справою? Хто буде займатися і чи буде покараний той, хто, власне, заварив цю кашу? Національною поліцією відкрите кримінальне провадження в даній справі. Буде проведено розслідування і винуваті будуть наказані, тому що за такі вчинки в нашій державі передбачено кримінальне відповідальність. Як тільки матимемо більше інформації про даний інцидент, обов'язково повідомимо про всі деталі.